Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про Дніпровський драматичний молодіжний театр «Віримо». В нашій студії театральний режисер, засновник та художній керівник театру Володимир Петренко. Володимир Петренко – театральний режисер, засновник та художній керівник Дніпровського драматичного молодіжного театру «Віримо». Закінчив Харківський державний інститут культури за спеціальністю «Керівник самодіяльного театрального колективу» та Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого за спеціальністю «Режисер драми». Заслужений діяч мистецтв України. З 2021 року – голова Дніпропетровського міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України. Лауреат двох премій імені Сергія Данченка за здобутки в режисурі та імені Ільї Кобринського. Життєве кредо – віримо! Володимире, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, в цьому році вже виповнюється 30 років театру «Віримо». Ви так. його започатковували. От давайте одразу розпочнемо з вашої власної історії, коли ви відчули, що ви все ж таки пов'яжете своє життя з театром. Ну, відчув я це досить пізно, по закінченню школи. Це пізно вважаєте? Ну так, я вважаю, що це пізно, тому що ніколи театром я не займався. Бачив у своєму житті, може, 2-3 драматичних вистави. Батьки у вас не пов'язані з театром? Батьки абсолютно не пов'язані. Жив я в місті Павлоград і, звичайно, це було дуже далеко від театрального життя і театральних постанов. Промислове таке місто. Так, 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 так. Це шахтарське місто, промислове місто. І з 81-го року я почав займатися і працювати у Павлоградському театрі імені Захави. А потім в 91-му році переїхав у Дніпро і розпочав тут своє театральне діло. Як взагалі з'явилася ідея створення саме молодіжного театру драматичного? Ну, не повірите, я був тоді молодим і, звичайно, мене цікавила саме молодіжна аудиторія і, ну, взагалі, мистецтво для молоді. Я не хочу нікого образити, але якщо молодим цікаво, то буде цікаво всім. Ви, до речі, сказали, що ваше життєве кредо – це «Віримо». Одразу з'явилось життєве кредо або назва театру? Я думаю, що спочатку назва. Я вважаю це щасливим моментом у своєму свідомому житті. Я вважаю, що ця назва дуже така промовиста, і вона вона допомогла. Як корабель назовеш, я вважаю, що нам щастить з цією назвою. Як починалась взагалі побудова театру «Віримо»? Ще тоді, 30 років тому. Це був аматорський колектив на базі Палацу дітей та юнацтва. Здається, так він і в 91-му році називався, вже піонерів не було. І як такий підрозділ Палацу дітей ми існували 12 років. Ви були керівником? Так, я був керівником аматорської студії. Там ми робили перші кроки наші, перші вистави, перші фестивалі, перші нагороди на фестивалях. І коли ми отримували серйозні нагороди на фестивалі «Січеславна» або ж там в інших містах, постало питання про те, щоб місто, міська рада взяла нас на баланс, надала нам статусу професійного театру. І так поступово
ми і стали цим професійним театром. Ви художнім керівником були з самого початку? З самого початку, так. Режисером театру. Ну, я не пам'ятаю, як це там я називався офіційно, але, звичайно, я був режисером, я був педагогом, я був стратегом, тобто обирав репертуар, обирав, ну, тобто весь, вся відповідальність на мені. Так. Володимире, от знаєте, я була нещодавно свідком, буквально мої друзі дуже хотіли потрапити на виставу в театр «Віримо» і побачили, що за кілька тижнів вже не було квитків. Дуже засумували з цього приводу. Як так вдається, чи це вплив такого карантину, який якийсь час продовжувався, і що зараз всі пішли до театру, чи, можливо, у вас, так би мовити, хотілося більшу сцену, більшу б залу, і вже варто б... Ну, я спочатку скажу, що ні, це ми такі чудові, на нас розкупаються квитки, глядач нас любить. Звісно, я це підтверджую, бо я теж дуже люблю театр, от. Віримо. Але, звичайно, якісь карантинні обмеження, не було би щастя, так нещастя помогло. У нас зараз відібрали можливість грати на великій сцені палацу. А це... Тобто навіть зараз, так? Коли ми не в червоній? Ну, я не знаю, що змінилося у законодавстві. Ми ж працюємо у приміщенні, яке за своїм статусом підпорядковується освіті, дитяча освіта. А значить, так як і в школах, дорослих не пускають у приміщення. І саме через це великий зал палацу, там, де який розміщує 400 глядачів, там ми зараз працювати не можемо. У нас залишилась тільки мала сцена. Мала сцена там скільки вміщується? Там 60. Але під час карантину ще ми знизили там до 40. І, звичайно, цього, і скільки б, як би ми багато і часто не грали, але цього замало для мільйонного міста. Так, звісно. Однак в інших театрах справа інша. Ну, як ви сказали, тут як дитячий центр виходить так. Так, так, так. Це саме через те, що це дитяча установа. Володимире, а скажіть, зараз продовжуються вистави? Ви зараз весняний сезон закінчується, так? Розкажіть, так, але вистави ми ще граємо, будемо грати весь червень і на початку липня закриємо сезон. З'їздимо в Одесу на фестиваль театрів «Молоко», повеземо туди наших однокласників. А 2-3, здається, липня граємо останні вистави цього сезону у себе на малій сцені. Які вистави? Анонсуйте. Чи ще є квитки? Квитки сьогодні потрапили у продажу, так що я думаю, що квитки є. Я, чесно кажучи, зараз там і портрет Гоголя, і порцеляновий кролик, і ще якась вистава. Зараз «На краю світа» Лісков. Це будуть вистави от останні у сезоні. Володимире, давайте про болючі питання поговоримо зараз, бо театр «Віримо», якому в цьому році, як ми зазначили, вже виповнюється 30 років, міський театр, який не має власного приміщення у Дніпрі. Так. Виявляється, що ви орендуєте зараз приміщення і сцену для того, щоб мати можливість далі продовжувати свою діяльність. Ну, я не хочу вкладати у слово «орендуєте» якийсь негативний сенс, тому що оренда ця безкоштовна. Палац міський, театр міський. І тому при такому спільному підпорядкуванні ніяких коштів за оренду, ну, окрім комунальних розходів, ніяких коштів ми за оренду окремо не платимо. Але ж дійсно ми гості в палаці, і це не болюче питання, а це питання розвитку. Угу. Настав то, час... Тобто є складнощі якісь, так? Да? Ну, звичайно, складнощі є, тому що... Якщо у нас в підпорядкуванні ті ж самі площі, які були у 1991 році, а театр росте, театр розвивається, театр має на сьогодні десь там 14-15 вистав, треба десь декорації розміщати,
треба репетиційний процес паралельний. Ми можемо сьогодні грати вистави на великій і на малій сцені одночасно. Тобто театр росте і розвивається. І, ну, як дитина, вона росте, їй же взуття треба іншого розміру. Так і нам потрібно приміщення, яке потрібно насамперед навіть не нам. Це приміщення потрібно глядачам. Тому що театральний глядач, він йде в театр за якимись комплексними відчуттями. І, ну, чи може бути театр без кафе? Чи може бути театр без гардероба? Чи може так? Але зараз немає можливості створити от саме такі умови. Звичайно, сучасні, звичайно, для в цьому приміщенні воно ж існує для інших цілей. І тому театр потребує якогось свого приміщення. І знову не тільки театр, місто. Місто сьогодні культурно розвивається. Місто хотіло б мати. Але от саме у міста Дніпро, розумієте, це так, всі ці бюрократичні схеми так працюють. У міста Дніпро немає театру, власного театрального приміщення. Театр драми і комедії, театр імені Шевченка підпорядковані області. Да? Тому провести театральний фестиваль, провести якісь обмінні гастролі. Місто саме по собі сьогодні не має сучасного театрального приміщення, нормальної сцени, де б він міг приймати гостей. Ну і тому я вважаю, що під наші 30 років, враховуючи те, що це інтереси не мої, не акторів, це реально спільний інтерес. Я вважаю, що ну, тому ми і виступили з цим питанням, воно стало на часі. Так, звісно, ваші шанувальники, звісно, хочуть потрапляти на ваші вистави, і збільшиться кількість вистави глядачів. Зараз навіть дивно, от, що ви кажете, 60 лише глядачів так можуть бути на одній виставі, хоча могло б бути їх. А є такий 400, цікавий розвиток міст, як театральний туризм. Ми зараз навмисне ставимо, наприклад, на вихідний день по дві дорослі вистави в день і ввечері. Тому що знаємо, що приїздять люди з інших міст. І якщо людина приїхала, ну він же не приїде заради однієї вистави. Так люди купують квиточки і приїжджають, і дивляться у нас, наприклад, там в суботу дві дорослі вистави в 2 години, в 19 годин. І він може приїхати на 2 дні переглянути наші якісь такі хедлайнери нашого репертуару. Звісно, я з вами дуже згодна. Наприклад, я от була у Львові на вихідних, і там так, в неділю о 12 я потрапила на оперету і була дуже рада, бо інший так, час так був у мене зайнятий. Володимире, тож давайте зазначимо, що саме зараз проходить голосування за петицію, яка просить, щоб місто надало театру «Віримо» власне приміщення. Ця петиція вже отримала 2387 голосів з 3000 і більше 2000 шерів у Фейсбук, до речі. Залишилось досить небагато. Я сьогодні теж поставила свій голос «за» і будемо просити, давайте попросимо містян, щоб відгукнулися і де саме знайти петицію, в принципі, зазвичай всі знають, але краще зазначити. Саме велика проблема, я певен, що ми вже давно мали ці 3000, саме велика проблема в тому, що сам сайт там трошечки проблемний. У нас є дуже багато відгуків людей, які не можуть проголосувати протягом місяця, протягом кількох годин сидять, тиснуть на ці клавіші. Але якось справа рухається, і нам сьогодні не вистачає десь там голосів 700, а залишилось 20 чи 19 днів. Тому той, хто вважає, що місто, велике місто, Дніпро має, ну, повинен мати власне сучасне театральне приміщення, яке б виглядало, ну, не гірше за якісь пристойні наші кафе або
наші квартири, де набагато краще зроблений інтер'єр, ремонт і так далі, і так далі. Я за те, щоб наші містяни, і це дуже приємно, що петиція про театр зараз перемагає там у петиції про те, що треба залатати дороги, треба щось там відремонтувати, збудувати. Я вважаю все-таки, що людина живе у великому місті, тому що це має бути культурне місто. До речі, можна ще зазначити, що Дніпро у кількох кроках до звання культурна столиця України. Так, це було б чудово, якби саме в цей рік ми змогли відкрити театр. Наскільки я знаю, в Україні за 30 років побудовано одне єдине театральне приміщення – це театр на Подолі в Києві. Буде дуже добре, що друге театральне приміщення з'явиться саме у Дніпрі. До речі, я можу надати свої такі власні поради щодо голосування за петицію, за цю петицію. Десь 2 місяці тому я спробувала проголосувати за допомогою мобільного телефону, але чомусь теж там якісь проблеми виникли. Я відклала цю справу, але сьогодні це зробила буквально дуже швидко, там буквально за пару хвилин на своєму ноутбуці. Ну, на сторінці театру, в Фейсбуці, в Інстаграм ми зробили таку досить пошагову інструкцію, як голосувати, тому що там є певні складнощі, але ми сподіваємось і віримо. Володимире, давайте повернемось до театру все ж таки. От, може, розкажете нам трошки про традиції театру, от які, можливо, з'явились колись давно вже. Чи 30 років тому? Можливо, ті, які зараз є? Ну, це така, знаєте, нічим вас здивувати, нічим порадувати. Для мене головне, щоб саме цікаве відбувалося на сцені під час вистави. А радощі наші побутові, радощі наші сімейні, це залишається за лаштунками. Це залишається в аматорському театрі, в студійному театрі. Професійний театр потребує. Для мене основна радість – це удачна репетиція. Це коли ми щось робимо несподіване для себе, коли ми дивуємо глядачів. Радість, так, оце, мабуть, традиція, дійсно. Актори, режисери – всі. З очікуванням і з тривогою, і з радістю читають коментарі глядачів, які дивляться вистави. Будь-якому художнику важливо, щоб його зрозуміли. Тому що все ж таки працюємо. Так, нам має бути цікаво, але все ж таки наш головний сенс у відгуку глядача. Тому що, розумієте, театр в цьому сенсі, він же існує зараз. Ми не можемо почекати, як може почекати фільм або книга. І тому цей відгук для нас це дуже важливо. Це наша якась така спільна радість і втіха. Тож давайте всі, хто дивиться вистави, краще залишайте коментарі і надихайте акторів. Це нас дуже надихає. Режисерів театру. Володимире, а от, до речі, щодо карантину, як пережили карантин? Коли був такий локдаун жорстокий, коли театральних вистав не було, і, можливо, на щось вплинуло, якісь вистави, до яких готувались, ви вирішили відкласти це? Так, ми готували виставу на великій сцені, вже почали вкладати в неї кошти, а потім вимушені були зупинити саме цю роботу. Замість неї з'явились прем'єри на малій сцені, але от вистава великої сцени поки що призупинена. Ну, це таке саме велике, мабуть, розчарування. А взагалі театр «Віримо», так як і я знаю інші міські театри, були і профінансовані на 100%, ми отримували зарплатню, ми робили якісь там спроби контактувати з глядачами, робити якісь такі формати онлайнові. Онлайнові, так.
Але ми пережили цю біду разом і у повному складі. До речі, можливо, якісь онлайнові формати, які у вас з'явились тоді під час карантину, ви все ж таки запланували продовжувати? Ні, розумієте, театр – це справа жива. І якщо ви до нас ходите, і особливо мала сцена, вона ж популярна не тільки тому, що в нас відібрали велику, а тому, що це самий сучасний, самий такий продвинутий засіб спілкування з глядачем, коли він бачить актора поруч, може доторкнутися до нього, глядач бачить актора, коли він відчуває цю енергетику. І перевести це в формат онлайн – це просто неможливо. Це неможливо. Згодна з вами. Так. Так і є. Володимире, от ви кажете, театр молодіжний був, так, молодіжним залишився. Але окрім вас, скільки людей, які ще тоді з вами разом започатковували або були поруч і зараз також працюють у театрі? Ну так, щоб зовсім всі ці 30 років, в мене дві актриси зі мною з самого початку і один актор. Тобто троє людей, які там 91-92 рік зі мною. Є вже ті, хто по 25 років, по 20 років, є вони, да, ці старожили. Звісно, у кожного актора також є свій шлях. Так. І хтось крокує далі в форматі театру, хтось стає кіношним актором. Угу. Може, розкажете про якихось таких зірочок ваших вихованців, які зараз десь вже не у Дніпрі, але, мабуть, радієте за них? От, якщо чесно скажу, радіти за них не можу, тому що я вважаю, що самий розумний і самий якісний шлях і вибір – це зберегтися в театрі і працювати в кіно. Звичайно, кіно потрібно, це необхідно, але коли актор позбувається театру для того, щоб працювати тільки в кіно, мені такого актора трошечки жалко. Чому так? Ну, тому що, по-перше, працюючи в театрі і залишаючись в трупі театральній, в репертуарному театрі, у актора завжди є змога погоджуватись на проєкти або не погоджуватись. Тобто є така підстраховка, так, ну, мовити, звичайно, основа. Вибачте, але кіно українське робить тільки перші кроки. І якісного матеріалу дуже мало. А буває матеріал, за який взагалі трошки може бути соромно актору. І коли він, роблячи ці перші кроки в кінематографі, має змогу повернутися додому, повернутися до того художнього рівня, до якого він звик, я вважаю, що це, ну, супер важливо. Всі актори, які зараз, там, колишні актори театру Вірими, які зараз працюють в кіно, я всім дозволяв зніматися і розумію, що це правильно, і дозволяю і зараз. Тобто суміщувати це нормально? Це нормально, це складно, але хто сказав, що має бути легко? Це складно, але це можливо. І вибір, якщо хтось із акторів, наприклад, вибрав 100% театр і не хоче зніматися в кіно, я розумію, що це такий, знаєте, ну, вибір сьогоднішнього дня. Він не хоче, тому що не бачить якісних пропозицій. Якщо вони з'являться, то я думаю, що будь-який актор театральний захоче цього нового якогось для себе кроку в постиганні професії. От. Насправді, от саме театральному актору, йому легко адаптуватись і стати актором кіно? Ну, звичайно. Актор – це взагалі професія. І коли сьогодні кіно, і це не тільки українське, будь-яке кіно користується аматорами, тобто як типажами, да? От сподобалось обличчя.
Ну, це можуть бути такі, такі учасники процесу, але на них ніколи не можна покластися у великій ролі, у складній ролі. Вони їх використовують в масових сценах. А для того, щоб провести на гідному рівні роль у кіно, звичайно, це професія, складна професія зі своїми правилами, їх треба вивчати. І будь-який актор готується і росте саме в театрі. Кіно часто використовує його надбання того, чому він навчився саме в театрі. Це так. Володимире, в нас вже закінчується час. Я пропоную все ж таки ще раз нагадати нашим глядачам щодо петиції, що вона є ще кілька, 19 днів, як ви сказали, так? Так. І варто проголосувати для того, щоб театр «Віримо» отримав все ж таки своє власне приміщення і зміг ще більше радувати глядачів кількістю вистав та, в принципі, місткістю. Напевно, так, да? Так, да. Петицію можна знайти на сайті або краще на вашій фейсбук-сторінці. На сторінках, так, на сторінках у соціальних мережах театру «Віримо». Все це є. І я прошу всіх нас підтримати, хоча б тому, щоб сказати собі, що оця зневіра, без нас, все зроблять без нас, ми нічого не вирішуємо. Я прошу вас проголосувати і спробувати разом з нами повірити, що від нашого голосу щось залежить. До речі, можливо, ви спілкувалися вже з міською владою і якась комунікація відбувалася, чи є можливість все ж таки? А я, вибачте, отримати. Не хочу комунікації, поки я не отримую 3000 голосів. Якщо театр не спроможний зібрати їх, то я не розумію, чому тоді йти до влади і говорити: ось ми, нас люблять, нас багато. Я вважаю, що такі підписи і такий бар'єр, ну це нормально. Тобто. Це правильно. Потрібна підтримка Дніпрям, а далі вже так, все залежить, будуть наступні. А тоді ми вже запитаємо міську владу, ось наше рішення, як ви нам допоможете. Дякую вам, Володимире, що прийшли до нас в студію, розповіли вам досить цікаво про театр «Віримо». Віримо, до речі, що все ж таки петиція отримає 3000 голосів. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!